Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Так, короче, ну все. Буберт ми готуємо, традиційна страва латишів, надзвичайно популярна в Латвії. Там і там за основу беремо... Треба змішувати з маночкою. Коротше, що ми зробили, друзі? Ми збили білки, ми перетерли жовтки з цукром, і тепер це все треба змішати з відвареною манною Давай. Кашею. Давай. Спочатку манка класична, жовтки. Як у нас. 120 грам манної крупи, будь ласка, і молоко. Варимо всі, як варимо в нас в країні, та? А далі просто робимо таку штуку. Жовтки Неля перемішала з цукром, а я білки взбив з сіллю. Уявіть собі таке поєднання. Все, ти там всі жовтки так. зробила, так? Ну це, знаєте, це як, власне, і... це ж старовинна кухня, та? Тому там завжди десь вікінги повз проходили, така сувора кухня. Десь там їжі не було, бо холодно у давні часи середньовічні. Тому так, така давай, сувора став, і кухня. Це туди, куди? І а що робити? Став сюди на дощечку і починай все це ретельно тепер перемішувати, ну, тому давай, що воно давай. Має бути ложечка. Однородної а консистенції там. О, Господи. Ось наші ложечки. Давай. Так, ну, я вам казав, що, в принципі, кухню Латвія не... пишається. Ну, вона, може, і пишається, але, знаєте, якщо порівняти всі кухні країн Європейського Союзу, то Латвія десь там буде... Так, головне, знаєте, ну, тільки скажи, не робіть манку рідкою зараз, тому що вона має бути трішечки густенькою, така напів'язкий стан має мати для того, щоб ви потім змогли сформувати саме цей десерт. Ну і якщо у вас є час, ви можете збити білки прямо до таких піків, розумієте, щоб вони були максимально, наприклад, як на бізе, або коли ви торти готуєте, от такого вигляду мають бути білки. Тому так, тримайте. Будь ласка, оце, покажіть, будь ласка, покажіть оператору. Оце душа як це працює? Дитини латиша, да. От фактично у дитинстві кожен бав такий комочок до рота і йшов на перший урок. О, Господи. Слухайте, ну, до речі, знаєш, жарти жартами, а латиші справді люблять цей десерт. Вони, ну, в принципі, його вважають такою, як начебто, третьою стравою, але його дуже часто вживають і зранку, і в обід, і ввечері. Тому, в принципі, немає ніякої різниці. Головне, щоб було смачно. Єдине, що для пікантності треба додати, так це соус з журавлини. І, наприклад, трішечки горішків присипати, щоб все це було красиво. Слухай, у мене просто однокласник. У п'ятому класі ледь не втратила свідомість від того, що комочок манної каші реально застряг у горлі. Да, не в п'ятому класі, тобі кажу. А, в школі вже? В школі, да. Ну, у нас, знаєш, просто інші спогади чомусь про манку. Мені важко це їсти. Ну, давай, поливай. Так, давайте, на останок ми додаємо або соус журавлини, або ось такий кисіль. Це, дивіться, це дотації Брюсселя Латвії. Отак, бачите? Оп. Для пікантності буде дуже смачно. А це горішки. Це горішки. Це те, що це заробітчани латвійські у Брюсселі, у Парижі, колись у Лондоні, тепер вже так. Це. От. Ах, ну що, а тепер давай спробуємо. Ну, слухай, це, в принципі, реальний десерт. Давай. За Латвію класна країна, дуже раджу всім поїхати, коли весь цей карантин закінчиться. Реально дуже крута і красива країна. Це з Днем Незалежності Латвії. Угу. А ну. Так, комочок великий. Нормально.